Салям алейкум, вітаю, це проект «Обличчя вільного Криму». В черговий раз хочу вас закликати, аби ви підписались на наш YouTube канал, поставили вподобайку і обов'язково написали коментар, бо це дуже допомагає в просуванні наших матеріалів. Сьогоднішній мій гість – режисер, актор та нині військовослужбовець Ахтем Сейтаблаєв. Салям алейкум. Алейкум салям. Сьогоднішнє інтерв'ю ми знімаємо зранку, ми всі прокинулися дуже рано. Дуже вам, по-перше, дякую за те, що в своєму щільному графіку ви знайшли для нас час і час для цієї розмови. А все ж таки, який ви зранку? Можливо, якісь традиції, не знаю, кава? Чи присутня вона в вашому житті? Кава обов'язково. Я взагалі, якщо можна так сказати, кавоман. Я люблю каву. Зазвичай готую її сам, за нашою традицією, джезве. Якщо є на це час. Ось. Взагалі, мені видається, що якщо мене раптово не висмикувати із сна, якого, на жаль, не так багато, я не жаліюсь, я сам хотів такого життя, власне, доволі щільно пов'язаного з роботою і з багатьма активностями, в яких приймаю участь, в тому числі. Просто якщо у тебе є, скажімо, 3-4 години задля сну, і якщо немає ніякого форс-мажора, то бажано, щоб я прокинувся сам. Тоді я абсолютно нормальний, як мені видається. Принаймні, мій другий Ахтем, який живе всередині мене, каже, що ти нормальний. Вставай, прокидайся, роби каву, іди на роботу. Ви знаєте, я вам дуже вдячна, насправді, за вашу роботу. Це перший, поки що єдиний фільм про депортацію кримськотатарського народу Хайтарма. Поруч з тим ви зняли дуже багато інших, дуже значних фільмів для країни, для кримськотатарського народу. Чи була у вас колись ідея зняти Хайтарму 2, яка була б про повернення вже? Дякую за запитання. Власне, так, щоб не вдаватися з одного боку в філологічний диспут, тому що з назвою Хайтарма ще під час фільмування, під час того, як прийшла ідея саме так назвати цю стрічку, точилися такі зовсім не жартівливі дискусії навколо цього слова, що воно означає. Тому що для визначення повернення як такого, у кримськотатар є окреме слово. Але саме слово Хайтарма для мене є ознакою такого симбіозу головного кримськотатарського танця. Потім коріння самого слова хайтар – поверни, або хайтармах – повертати. І хайтарма, і, скажімо так, головний рух в самому танці, коли є одвічне повернення в цю точку життя, як сказав колись художник-постановник цієї стрічки Шевкет Сідеметов, одвічне повернення в точку життя. Тобто ці колообразні рухи, які складають один з головних хореографічних елементів в цьому танці, в Хайтармі. Для мене це уособлення, власне, повернення і ментального, і фізичного, і частково традиційного, тому що, знову ж таки, ми нагадуємо, оцей майже ритуальний, багато в чому символічний танок кримських татар. Те, що стосується Хайтарми 2, не впевнений, що саме так може назватися ця стрічка. Це умовно було. Але так, дійсно, це мрія, я думаю, не тільки моя. Зняти з відчуттям того, що ти вже знімаєш історію повернення на свою історичну батьківщину, в наш український Крим, знаходячись безпосередньо в Криму. Я коли, пам'ятаю, ходила на прем'єру фільму «Будинок слова», я вийшла звідти з абсолютним таким, усвідомленням того, що наскільки все ж таки долі кримсько-татарського народу і українського народу схожі. Яке б велике кіно вийшло, якби ми зняли про нашу розстріляну інтелігенцію.
Для того, щоб розповідати такі історії, все ж таки, да, мені вдається, одного кіно замало. Ми маємо бути свідомі того, що однією книгою, одним фільмом так досягається певний результат, але все ж таки запропонував би розглядати ці питання більш широко. Поясню. В чому, як на мене, хороший кейс і потужний кейс самого фільму «Будинку слова». Тому що ця історія про розстріляне відродження українське, ця тема, ці історії, ці люди, персоналії, їх творчий доробок, настільки глибоко все ж таки, і вже не перший рік є присутнім в українському суспільстві. Ну, точно, що навіть якщо ти там достеменно не знаєш, про кого йде мова, то сам термін «розстріляне відродження» ти точно знаєш. І це правильно. Тому, проводячи паралелі з нашим розстріляним відродженням, я би пропонував би, щоб ми не замикалися на тому, що от зняли одне кіно, воно може бути потужним, а може і ні. Тому що це окремий твір мистецтва. Не факт, що хороша історія може перетворитися на хороше кіно. Ну, ми ж розуміємо, що це все ж таки різні жанри. Да? Може бути хороша п'єса, яка бездарно поставлена, або хороша історія, яка погано знята. Ну, будемо там сподіватися, і типу апріорі, там. Якщо це зробите ви, не буде погано. Йой. Ми коли зняли «Чужу молитву», і відбулася прем'єра, деякі мої друзі, там, знайомі і незнайомі, там писали після перегляду фільму: «Дякую вам, Ахтем, ми так поплакали». Я постійно і просив своїх друзів писати, якщо є бажання написати якусь рефлексію стосовно фільму, все ж таки не робити акцент на тому: «Ой, ми так наплакались». Ні, я, звичайно, жартую. Для мене це дуже важливо, і здатність людини таким чином відрефлексовувати свою емпатію або виникнення певних почуттів, це дуже цінно. Просто тут є і сувора правда частинка продюсера, де і режисера, власне, де в принципі будь-якої творчої людини, яка мріє про те, щоб якомога більше людей подивилися його творчий доробок. І коли ти, наприклад, відчуваєш або чуєш там рефлексії стосовно своєї картини, класне кіно, дуже потужне, сильні емоції, але в фіналі виходиш заряджений. Можна, звичайно, мені відповісти: так знімайте таке кіно. А мені здається, навпаки, Так, коли ти людину через екран, я не знаю, через екран просто довів до певної точки витіснення якихось почуттів, до сліз, мені здається, це про потужність кіно, хіба ні? Так. Я маю на увазі, щоб жити хотілося після цього кіно, а не вмирати. Дуже хотіли жити, бо після Саїди Аріфової, коли ти думаєш, що є от така жінка, ти думаєш: вау, я теж хочу бути такою. Дякую. Моя подружка, коли дізналася, що я буду писати з вами інтерв'ю, вона спитала мене: коли Ахтем Сейтаблаєв зніме кіно про кохання або серіал? Я сміюсь, тому що, знаєте, багато років тому одна українська журналістка, покликавши мене на інтерв'ю, задала приблизно таке питання, що, мовляв: слухай, друже, на тебе подивишся і на твої стрічки подивишся, і в тобі весь біль єврейського народу. Так, я розумію. Вона єврейка за національністю, тому вона мала право так сказати. Хороше питання. Але в моєму доробку творчому, те, що стосується саме створення кіно, я не кажу зараз про кіно прокатне, задля кінотеатрального прокату, я маю на увазі в тому числі і ті, що я знімав для телебачення.
Є і комедії в тому числі. І переважною більшістю це були такі романтичні, ліричні історії. Чи то під Новий рік, чи історії, скажімо так, певної попелюшки, да, яка приїхала. Це розповсюджена така фабульна історія, да, коли дівчинка, яка приїжджає в велике місце, потім набуває, зустрічає своє кохання, ну і все, врешті-решт, добре відбувається. Треба сказати, що взагалі-то я люблю комедії. Я обожнюю комедії. Я мрію зняти комедії. Я хотів пожартувати стосовно попереднього вашого питання, що «Хейтерма 2» в моїй уяві – це коли він, вона, це узбережжя Криму, в них все добре, і вони, власне, сперечаються тільки про те, хто більше одне одного кохає. Але не став жартувати на цю тему. Будь-яка моя стрічка, яким б драматизмом вона не була наповнена, це в першу чергу про кохання, якщо так. Про кохання до своїх рідних, до бажання їх врятувати, це заклик до небайдужості, до того, що надія в житті кожної людини є одним із фундаментальних, сенсових і суттєвих речей в житті кожної людини. Тому що без надії водночас і без довіри, яка базується не на інфантильному такому довірливому відношенні до людей взагалі. Я прихильник довіри, яка базується на конкретному знанні. Хто поруч з тобою, хто за твоєю спиною, хто дивиться з тобою в одному напрямку, хто розділяє твої цінності, сенси. І якщо це за замовченням, да, така базисна річ, якщо вона існує, то тоді, як на мене, доволі гармонійно казати і про любов до життя, і про любов до чужого життя, і до поваги до чужого життя, до чужої свободи, до розуміння того, що твоя свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини. Займаючись творчістю, ми маємо пам'ятати, що ми в першу чергу працюємо, напевно, з двома складовими. Це сенсами і емоціями. Тому що будь-яка інформація, яка заходить до людини поруч з емоцією, вона закарбовується не завжди, це медично доведений факт. Тепер інша складова цього питання. Я водночас абсолютно переконаний, що ми не маємо замикатися тільки на імплементації болю. Це нехороша історія, коли ми несемо тільки біль. І потім в традиції кримських татар так багато світлого, так багато надзвичайно якісного, елегантного, традиційного гумору. В нас так багато музичної культури, да, яка продукує життя, починаючи з тої ж самої хейтерми, танцю, що не забуваючи про таку складову, да, і роблячи все для того, щоб ніхто і не забував. В цьому треба брати приклад з наших братів-євреїв, да, яким ніщо не заважає, з одного боку, чітко нагадувати всьому світові про те, що відбулося і що відбувається іноді і зараз, да, по відношенню до людей певної національності, але водночас це не заважає їм створювати і комедії, і мелодрами, якщо ми кажемо про кіно, да, і представляти свою культуру, свої традиції в різноманітні цих жанрів. Ми маємо бути на позиції людей, які відштовхнулись від цього і створюють постійно, кожного дня, створюють свій власний контекст, свій власний наратив, свій творчий, життєвий, політичний, дипломатичний, освітній, я би, наприклад, освітній навіть першим поставив, контекст, який дозволяє рухатись вперед, який дозволяє будувати стратегію бачення того, де ми знаходимося зараз, а саме головне, чого ми прагнемо завтра. Ми маємо пам'ятати, ми маємо нагадувати, ми більше ніколи не допустимо того, щоб з нашим народом це відбулося. Мені видається, це дієва позиція. А дія, якщо її так розібрати, да, з чого вона складається? В першу чергу з освіти. Нашим національним спортом має бути освіченість. Ми маємо зробити все, щоб представники нашого народу, просто щоб це було по замовченню. Ми маємо бути надзвичайно освіченими і бути присутніми у всіх левелах життя, юриспруденції, медицини. Так, це є.
Я просто пам'ятаю той час, коли дійсно набуття вищої освіти в нашому народі було таким національним спортом. Ну так. Наприклад, коли я вже прийшла до віку, коли мені треба було вступати в університет, мої батьки взагалі це не було ніяким, знаєте, сперечанням, там думали. За замовченням. Так, вони працювали задля того, щоб я обов'язково здобула освіту. І так само і мій брат, і моя сестра, і всі мої родичі, всі мої друзі так само. Ми знаємо, що кримськотатарський народ дуже талановитий. Але в національному масштабі, тут в Україні, в загальноукраїнському масштабі, таких людей двоє відомих. Це Джамал і Ахтем Сейтаблаєв. Чому так? Я тут, дозвольте, не зголошуся, можливо. Давайте, маєте право. Все ж таки тих, про кого знають, починаючи з Мустафа Джемілєва, Ріфата Чубарова. Мене тішить і дуже приємно. Я мала на увазі культуру саме. Музика, кіно. Дивіться, є кейс, є Наріман Алієв, прем'єра стрічки якого додому відбулася на хвилиночку на Каннському кінофестивалі. І це величезний доробок. Інша справа. Я розумію, про що ви кажете. Колись Сомерсет Моєм в одному із своїх творів сказав, що спочатку треба зробити, щоб до твого ім'я звикли. Років 15 тому, я точно вам скажу, кажучи, Ахтем Сейтаблаєв на вулиці Києва, навряд чи ви б почули, це типу той режисер, навряд чи це б відбулося так. Мої студенти деякі досі, коли вступають до мене, у них такий іспит, знаєте, перший. Як мене звати? Вони, Ахтем, ті, хто проходить це перший іспит, власне, вступають. Я і жартую, і не жартую. Так, це одна із складових, до речі, проблемних складових. Поясню чому. Не може бути так, щоб... Ні, так може бути, тому що певною мірою воно десь плюс-мінус так і є. Да? Якщо ми кажемо просто про кількість і частоту згадувань, скажімо, в мас-медіа, певних прізвищ, пов'язаних з культурологічним ландшафтом. Але це неправильно. Тому що оця, перепрошую, можливо, це не зовсім коректно зараз буде лунати від мене, лава запасних, або лава, оця команда, представницька команда культури кримських татар, вона точно що більше, набагато більше. Усейн Бекіров 4-жди номінант на премію Греммі. Це фантастичний просто доробок. Да? Я не знаю навіть при всій повазі жодного композитора в нашій країні, будь-якої національності, у якого були такі. Але це справа наша з вами, в тому числі, робити все для того, щоб уявлення і знання про кримських татар в частині якраз культурологічної їх внеску в загальну українську політичну, культурну оцю екумену було б, щоб знання про це було набагато більше. І ми маємо самі створювати, якщо хочете, інститут наших зірок. Якщо так можна сказати. Не так багато українців, я вам скажу, навіть знають, що Агатангел Кримський, людина, подібна якої і сьогодні немає у світі, яка тільки офіційно знала 63 мови світу. Не просто знала, писала, перекладала, створювала і оповідання, і переклади, і вірші писала. А в Лівані взагалі, наскільки я знаю, він на рівні національного героя, тому що, власне, його оповідання про Ливан початку ХХ століття – це майже не єдине історичне свідчення про те, яким був тоді Ливан, як він виглядав, які традиції у нього і так далі. Я вже мовчу про те, що велика пані Леся Українка першим саме йому надсилала свої твори, тому що вважала, що саме його критичний, дружній погляд і його поради є найбільш релевантними, найбільш адекватними стосовно її творчості. Я вже мовчу про те, що він був засновником Інституту сучасної української мови.
Григорій Сковорода, український філософ. Хто із українців, багато чи українців знають, що в його крові, ну, майже половина крові Кремле. І навіть починаючи от з того періоду, да, чи багато українців знають 3 статтю Конституції Пилипа Орліка? Хоча мене іноді виправляють, кажуть, що це не Конституція Пилипа Орліка, хоча дивно. На сайті Верховної Ради України і зараз, от коли заходиш, да, і натискаєш там, пишеш, друкуєш Конституція Пилипа Орліка, там саме так і виходить. Конституція Пилипа Орліка. 3 стаття Конституції Пилипа Орліка. Ви думаєте, багато людей знають і читали? Я вам більш того скажу. Депутати Верховної Ради України сьогоднішні, десь відсотків на 80 поняття не мають, що таке Конституція Пилипа Орліка і про що саме каже 3 стаття Конституції Пилипа Орліка. А я нагадаю, що там прямим текстом сказано про те, що якщо українська держава хоче існувати, вона має продовжувати свої братерські, дружні, союзні стосунки з Кримським ханством і робити все для того, щоб деякі представники, які не сповна розуму з цього боку, не порушували би союзних цих мирних договорів. Це Конституція Пилипа Орліка. Тобто має бути поєднання всередині нашого народу. Це дуже важливий аспект. Тому що, на жаль, давайте будемо чесними, навіть та кримсько-татарська громада, яка живе тут, на території материкової України, наскільки ми всі самі долучені, приймаємо активну участь у спільних активностях? Так, це важке питання. Я вам приведу один приклад. Кримсько-татарська садиба. Я мовчу про те, скільки людей там було на відкритті, хоча всі були обізнані про це. І я сам особисто запрошував багатьох. Із тих, кого я особисто запрошував, прийшли 2. Наскільки ми самі хочемо одне одного підтримувати, про це теж варто казати. Тому що доволі часто нам не потрібні зовнішні вороги. Доволі часто ми самі собі вороги. Я не знаю, звідки у народу, який проживає таку величезну історію самозбереження, таку величезну історію намагання Московії, Росії нас знищити, звідки в нас оця складова непідтримки одне одного. Але це шлях в нікуди. Тому що якщо ти не проявляєшся, якщо ти не кажеш вголос, якщо ти щось не робиш, тебе нема. Хто тебе має почути, якщо ти мовчиш? Хто за тебе має щось зробити, якщо ти цього не робиш? У мене питання в іншому. Чому ми так дуже-дуже вибірково, я маю на увазі, ми заточені доволі часто самі на собі. І це, як на мене, доволі велика проблема. Народ або нація, яка не усвідомлює себе в тому контексті, що ми маємо продукувати, ми маємо створити в першу чергу. Будь-яка людина, будь-яка країна, будь-які політики, дипломати, вони такі ж люди, які люблять підтримувати переможців. Всі люблять підтримувати, всі хочуть бути в потягі з переможцями. Ми маємо створювати свій потяг, літак, не знаю, свою таку адженту переможців. Да, зі своїм болем, да, зі своїми проблемами. Переможцем може бути людина, яка стратегічно бачить, яка освічена, яка чітко знає свою історію, яка відкрита до світу, да, і водночас пам'ятає про те, хто вона є, яка зробить все можливе для того, щоб будь-який доробок, будь-яка активність представника його народу, яка створює загальнонаціональну атмосферу знання про твій народ як креативний, освічений, патріотичний, сильний, переможця. Ти маєш цьому допомагати. Якщо ти хочеш, якщо ти дивишся стратегічно, якщо ти хочеш, щоб твої діти так само гордилися, да, що вони Кремле або кримські татари. Ну, мені особисто подобається більше Кремле, тому я постійно кажу Кремле. Тому що татари, хто такі татари? Хто такі татари? Татар ще вбив Чингісхан. Треба знати теж свою історію. Це до наших істориків.
Татар ще вбив Чингісхан, вирізав все плем'я татар. Зараз заходимо на тонкий лід. Та такое, да. Ладно, не будемо про це сперечатися. Окей. Я про те, що так, і це наша внутрішня проблема. Внутрішня проблема, коли ми. І це стосується, до речі, всіх прошарків, скажімо так, нашого народу. Ви людина відома, публічна, і я впевнена, що ви стикаєтесь з критикою. Звичайно. Як ви на неї реагуєте? Конструктивна критика. Критика, яка, знаєте, ти завжди це відчуваєш. І це завжди має свої ознаки. То чи конструктивна ця критика? Критична, скажімо так, аналітика стосовно твоєї роботи. Ти завжди це розумієш і завжди це відчуваєш. Що має на меті або в своєму підґрунті оця рефлексія на твою роботу. Да? Тому що творчість – це одна із, можливо, найбільш суб'єктивних взагалі речей, яким займається людство. Да? Хоча водночас ми всі чудово розуміємося в медицині, в спорті, в політиці, в дипломатії. Кого не запитає, всі у всьому розбираються. Алілуя, навіть так і буде. Якщо дійсно розбираємо, ми люди, ми такі, да? Ми завжди, сидячи на дивані, краще знаємо, як зробити що-небудь. Окей, справа не в цьому. Так ось, якщо ти відчуваєш і розумієш, що оця професійна рефлексія, вона побудована на тому, що людина дійсно зацікавлена в тому, про що зараз каже. А каже вона про твій творчий доробок, да? Що її дійсно зачепило щось, і вона не забуває сказати дякую за ті емоції, або за ті сенси, або за там класно розказану історію. Це обов'язкова умова будь-якого критичного зауваження або рефлексії. Спочатку обов'язково розказати про хороше, що ти побачив або побачила в роботі тієї людини, про яку зараз будеш казати, або якої будеш зараз розповідати про свої рефлексії. Інакше навіть не починається розмови. А якщо критика не в професійному сенсі, а от в особистому? Це взагалі не критика. Це не критика. Це суб'єктивна рефлексія окремої людини на щось. Це дуже непросто. З цим потрібно працювати всередині себе. Тому що раніше я дуже емоційно реагував на якісь речі, навіть в інтерв'ю казав, що такі доволі навіть іноді нецензурні, скажімо так, речі. Уявляєте, ти приїжджаєш після 26 показів на лінії зіткнення з фільмом «Кіборги», спілкуєшся зовсім в іншій атмосфері, зовсім з іншими людьми. От тільки приїжджаєш, виходиш з автобуса, тут біля Кримського дому, заходиш, і перше ж питання, яке тебе ставить журналістка, каже: слухайте, тут написали, що, звідки він взяв такі діалоги в своєму... Він, так військово взагалі не розмовляють. І ти запитуєш: це ваша, рефлексія на фільм? Чи ні, знаєте, сказав або сказала така і така. А ти щойно повернувся після місяця того, як ти в бліндажі, в окопах, да, спілкуєшся з людьми, показуєш їм цю стрічку «Кіборги». І більш того, рік до того авторка сценарію Наталка Ворожбіт поруч з тими, хто став прообразами, головних героїв цієї стрічки, спілкується, записує їх прямі мови, ти сам декілька років спілкуєшся напряму з військовим, ти розумієш, що та людина, яка це сказала або сказав, він не те, що далекий, він взагалі навіть жодного разу не спілкувався з цими людьми, щоб мати взагалі право щось казати. Чи правий я в цьому сенсі? Звичайно, що не правий. Дуже, дуже емоційно. Да? Але це певним чином відбило охоту і бажання у певних персонажів, які чомусь за помилкою свого власного розумового діяльності вважають себе критиками,
Відбив у них охоту потім заходити на мою територію. Алілуя, слава Богу. Якщо щось кажуть, знаєте, я прихильник того, що якщо те, що ти робиш, не залишає байдужим людину, навіть якщо їй не подобається або йому не подобається, окей, це теж емоція. Потім, я же не 100-доларова купюра, щоб всім подобатись. І ти маєш це усвідомлювати, що якщо ти будеш постійно обертатися на те, що тобі кажуть, ти ніколи не дійдеш до своєї мети. Це непросто. Для цього потрібно напрацювати, напевно, більш товсту шкіру. Можливо, пропрацювати там. Я ніколи в житті не ходив до психологів. Якось постійно немає часу. Може, треба сходити? Не знаю. Ось. Але знаю точно, що робота і спілкування, от кажуть, не заривайся в свої бульбашки, да? З іншого боку, я можу сказати, а навіщо мені чужа бульбашка? Ну, типу, що я там маю отримати? Якщо мені це потрібно для інформації, ну, типу, знати, як от інші люди себе відчувають, які мені не цікаві, якими я не захоплююсь, я поцікавлюсь, якщо мені це потрібно для чогось, для інформації, для дослідження, для створення якогось контенту там, і так далі, да, там, фільму, вистави, не знаю, для того, щоб не бути таким, наприклад, да, то я цим цікавлюсь. Мені нормально серед людей, з якими я спілкуюсь, з якими я співпрацюю. Вони настільки талановиті, я просто надихаюсь своїм знайомством з ними. І я в цьому сенсі дуже щаслива людина, тому що мої друзі, моє коло людей, вони за милістю Всевишнього так поєднують в собі неабиякий талант, людяність, да, і те, що тебе мотивує. І серед них є і кримські татари, і представники різних етносів і народів. І це кайфно. Якщо тебе критикують такі люди, ти завжди відчуваєш, що тебе створюють. Навіть самі не розуміючи. Да? І це не завжди люди, які доросліше тебе за віком. Буває так, що це твої студенти щось кажуть тобі, і ти так дивуєшся і думаєш, ого, а я навіть цього не помічав. І тому це теж таке, знаєте, амбівалентне питання. Хто кого типу навчає? Ти їх чи вони тебе? Це скоріше, ну, як я казав, вже такий амбівалентний процес, тому що ви навчаєтеся одне одного і життю, і професії. Тобто, резюмуючи, проти критики, яка створює, яка в фундаменті своєму має не руйнування, а створення і захоплення, і повагу до об'єкта або суб'єкта, який аналізує, це класно. Якщо це зверхньо, типу, чувак, ти зняв погане кіно, знаєш, я не знаю, хто ти такий, щоб розповідати чи мені, чи Джамалі, чи будь-кому людині, яка витратила свій час, натхнення, талант, переступила багато-багато чого всередині себе, щоб створити щось, не какашку, а акт мистецтва, творчості. Хто ти, чоловіче, щоб виставляти себе істиною в останній інстанції? Існує думка, що митцям потрібна муза, не знаю, надихатися чимось в ці складні часи персонально для вас і для країни. От що вас надихає? Де ви черпаєте сили? Я знову ж таки доволі часто це повторюю. У війні немає нічого хорошого взагалі. Якщо умовно є щось хороше, ну якщо можна взагалі так це назвати, то це можливість в дуже короткий термін часу зустріти дуже велику кількість неймовірних людей. Різних професій, різних соціальних прошарків, різного віку, які в тому числі тебе мотивують і надихають своїми діями, своїм життям, своїм прикладом. Можливо, це пафосно лунає, але знаєте, коли в такі моменти, наприклад, ти розмовляв зі своїм другом, а його через 3 години вбили. І в такі моменти особливо приходить розуміння того, що
Бажано було б тобі, друже, це якщо до себе звертаєшся, да, не спілкуватися з тими, з ким ти не хочеш спілкуватися, хто отрує твоє життя. Бажано було б тобі, друже, робити так, щоб тобі не було соромно, щоб твоїм дітям не було соромно. А раптом ти загинеш буквально через хвилину. Ось так. Як жартують більш досвідчені військові, свою ракету не побачиш. В такі часи тим більше актуалізується питання, ну, типу, дірмоти чи ні. Якщо сам собі можеш відповісти на це питання, стверджуючи, що ні, і дійсно це підтверджуєш, ну, себе ж не обдуриш. Ну, да. Можна обдурити будь-кого. Всевишнього себе не обдуриш, але надихаюсь я і живу, і продовжую жити, і хочу жити, створюючи щось цікаве, да, щось змістовне, яке принаймні мене формує, яке створює у мене відчуття, в тому числі навіть фізично, що я ну, не просто там їм, п'ю, да, сплю і радію життю, що я щось роблю. Це дуже цікаве поєднання. То коли ти робиш хорошу справу з хорошими людьми разом, з професійними. А ще потім, якщо те, що ти робиш, когось мотивує, розбуджує емоції, емпатії, думки, бажання поспілкуватися, бажання доєднатися до спільної справи, це клас. Ну, це ви більше розказуєте от як громадянин. Не повірите, я як людина теж. Мені, коротше, кайфно так жити. Я отак скажу. Якщо це поєднується з тією аджентою, в якої живе країна, яку я люблю, кул. Ми в гармонії. Кохання, не знаю, таке у вас. По-різному. Можливо, саме із-за того, що мені видається, я став менш йти на компроміси певні. Можливо, я некомфортний. Слухайте, ну я нікого не неволю, я не прив'язую нікого ланцюгами ані до себе, ані до батареї. Ми всі дорослі люди. Слухайте, я Алгачо Шкур, хвала Всевишньому, я вже і дід офіційно. Це я не хизуюсь, хоча я хизуюсь теж. Да. Чому? Да, я гордий. Відчуваю, я дуже люблю свою онуку і своїх дітей. І відчуваю, що вони мене люблять, хоча ми рідко бачимось. Але я хочу стільки, скільки мені Всевишнім подаровано, ще років, да, не жити в якихось качелях емоційних. Там, да. Я не кажу про те, що хтось мені там влаштовує. Да. Я зараз не хочу там іти в такі подробиці, може я їх влаштовую, не знаю, ці качелі, да? Але я точно не хочу жити в такому відчутті, коли навколо тебе війна, ти так або інакше протягом дня або змушений, або свідомо, або добровільно, але залучений в дуже багато процесів, які не завжди є комфортними з точки зору і твої емоційні, да, твого емоційного становища. Воювати ще вдома з людиною, яку, ну, наприклад, ти там кохаєш, да, ну це too much взагалі. А кохаєш це що? Це коли є неймовірне бажання, коли ти поважаєш людину, коли ти бережливо до неї відносишся у всіх проявах. У всіх проявах. Повага, бережливі відносини, гармонійні відносини, не тільки емоційні, але й да, те, що стосується інтимного життя, да. Бажання дивитися в один бік. І партнерство. Я, можливо, якийсь архаїк, да, але дуже сильно достеменно змінюватися в 52 майже. Чесно, немає бажання підлаштовуватися. Я не вважаю, що я для себе в цьому відношенні вимагаю чогось фантастичного. З тим і живу.
фільм «Кіборги» був знятий от прям поруч з подіями. Десь я чула, що мистецтво, воно ситуація плюс час, і потім це мистецтво. Тобто, що це означає? Це означає, що якась подія, вона має прожитися, пережитися, тобто настоятися. Та? Ви «Кіборги» зняли от-от. Як тільки аеропорт, і одразу там фільм. Да, ви знімали. 3 роки, якщо Так. бути. І він дуже класно зайшов. Зараз ми живемо в часи широкомасштабного вторгнення, в нас йде війна. Як, на ваш погляд, чи на часі, як зараз говорять, знімати художні фільми на реальних подіях про війну? Як воно зайде? Чи треба цьому дати певний час, щоб порефлексувати, пережити це, а потім вже зняти якесь якісне кіно? Це одвічне питання, середнє питання, що було спочатку, курка чи яйко? Поясню. Я чимало чув під час створення «Кіборгів» такі зауваження на часі чи не на часі. Потім, через декілька років, вже почали писати, що «Кіборги», стрічка «Кіборги» розпочала нову еру українського кінотеатрального прокату. Серйозного кіно, в сенсі. Тобто, там спочатку, що ти робиш? Да? А потім, ви бачили? Це так. Тут головне питання все ж таки людського фактору, на моє абсолютне переконання. Так, з одного боку, вся історія, скажімо, світового кінематографа свідчить про те, що про такі тектонічні, геополітичні події, трагічні події, якою, безперечно, є війна, яку не ми розпочали, але обов'язково ми її завершимо своєю перемогою. На території кіно або взагалі на території мистецтва вони відрефлексовані після певного, великого, зазвичай, терміну часу. І я теж у свій час спочатку сам собі сказав ні. Ні, я не буду знімати. Як? Війна. Більш того, коли прийшла ця думка продюсера цієї стрічки, після програми «Хоробрі серця», на яких, власне, і познайомився з тими, хто став потім прообразами, першоджерелами по створенню вже кіношних героїв. Моя перша рефлексія була така сама, як знімати про війну, яка про події, про людей, які ось. А потім, знаєте, коли ти дуже чітко розумієш, що, як в пісні Святослава Вакарчука, яка стала, я йому надзвичайно дякую за цю честь і за те, що він зголосився. Я маю на увазі пісню «Мить», яку він подарував стрічці «Кіборги», і вона стала саундтреком до цієї стрічки. Коли ти дуже чітко знаєш і знайомий, і дружиш з людьми, для яких оце поняття «мить» – це не фігурально, а абсолютно буквально. От зараз ти розмовляєш, а через 30 секунд тебе не буде. І все, що ти залишив по собі, це те, що ти встиг залишити. І я зрозумів, що мені не потрібно чекати, щоб переосмислити, чи потрібен був захист Донецького аеропорту з точки зору стратегії війни, чи не потрібен. Для чого мені час? Щоб надихатися чи не надихатися цією звитягою мужністю, гідністю цих людей? Ні, мені не потрібен час для того, щоб... Я і зараз вважаю, що ми зняли абсолютно вчасно цю картину. І щось я не чую тих самих людей. Більш того, я вам скажу, один із тих, хто дуже сильно рефлексував в лапках стосовно того, що там за діалоги, ці люди так не розмовляють і так далі. Потім для того, щоб вони поколотили на визволеній території, сказав, що привіз «Кіборги» показувати. А це дійсно була правда. Я дуже сильно сміявся потім. Мені навіть переслали потім це інтерв'ю. Окей. Один з таких, знаєте, приємних фактів для мене, що найбільша кількість піратських переглядів стрічки «Кіборги», знаєте де? Де? В Росії. Ми спочатку щось там намагалися боротися з цим, а потім подумали, да навіщо хай дивляться? Та, звісно. Хай дивляться, Вони навіть переклали її російською мовою. «Кіборги». Продублювали.
Ось, тому в першу чергу тут питання команди, питання що врешті-решт виходить. Якщо виходить чесна, пронизлива, емоційна, я зараз навіть там не про кіборги конкретно, да, а про сам факт. Історія світового кінематографу так знає і приклади, коли під час власне цих там певних подій, де щось фільмується, в тому числі на території художників. Їх небагато таких прикладів, чесно кажучи. Да, тому переважною більшістю дійсно потрібен такий термін. І все ж таки ми повертаємося до першочерговості питання того, хто це робить і як це робить. Якщо це зроблено якісно, чесно, професійно, емоційно, змістовно, менш за все будуть питати, це стане не головним, скажімо так, складовою, да, успіху чи неуспіху стрічки. Вона знята під час того, що відбувається, чи ні. Тому я завжди відповідаю на це питання, що, слухайте, якщо Бовдур починає молитися і розшибає собі лоба, то це питання не молитви і не Всевишнього. Це питання Бовдура. В 22-му році, коли розпочали широкомасштабне вторгнення, ви були в Києві. Ви тоді пішли, взяли в руки зброю і пішли в територіальну оборону. Хоча вашою зброєю могло бути кіно, ваше слово. Чому обрали піти на захист? В 2014 році я не міг цього зробити фізично. Тому що, я розповідав про це багато разів, я ходив ледь. Дістало просто, а куди далі їхати? Я вже раз виїхав з Криму. Це така помість була і ненависті, і страху, і адреналіну, а потім, коли ти протягом дня не можеш записатися, тому що такі черги стоять, тебе нікуди не беруть. Ось, я ж, власне, не полишаю займатися тим, чим займався в цивільному житті, трошки в іншому жанрі, скажімо так, але ми так само зараз, в тому числі, розробляємо і проекти художніх стрічок. Так багато моїх колег і поруч зі мною, де й взагалі в українському війську. Режисерів, акторів, операторів, продюсерів, сценарістів. На жаль, як я вже і казав, більше 100 з них загинули. Але це ще одна відмінність, власне, української політичної нації, що дуже багатьом не байдуже. І тут, і в тому числі тим, хто в цивільному житті був представником певного там творчого напрямку, жанру мистецтва, яким займався. Це і є та світоглядна війна. Війна культур, захист своєї інакшості. Ахтемага, чи часто ви повертаєтесь в той день, коли востаннє були в Криму? Чи які думки тоді були? І чи думали ви, що так, багато років ви ще не зможете приїздити додому? Ні, звичайно. Звичайно, ти завжди сподіваєшся, що якісь дуже погані події, які з тобою відбуваються в житті, що це ненадовго. Ні, не часто. Можливо, це теж природньо. Людина все ж таки налаштована жити, якщо не в комфорті, да, то точно не плакати всередині себе постійно. Якісь драматичні, трагічні події, які відбулися, це нормально. Інакше жити було б дуже важко. Ось. Але доволі часто, в тому числі на території інтерв'ю, коли запитують про твої власні рефлексії, які в тебе були, коли ти більше спостерігаєш на власні очі, як захоплюють твою землю, твою батьківщину, а ти зовсім нічого не можеш зробити. 26 лютого ви в Криму були? Я приїхав ввечері, якщо я не помиляюсь, 26-го.
Да. І на ранок, коли прокинувся, це було ввечері того дня. От тут ви мене виправите, якщо я не буду точним в датах. Я приїхав ввечері того дня, коли відбувся от той багаточисельний мітинг. Так, 26-го ввечері. 26-го ввечері я якраз приїхав з Києва до Сімферополя. Я доволі часто багато разів це згадую, що ти їдеш з таким відчуттям, ну, тут в Києві, да, втік Янукович. Ну, принаймні, емоційно точно було відчуття перемоги остаточної Майдану. Ще не зовсім зрозуміло було, як воно там далі все буде вирулюватися, да, в частині державних інституцій. Да. Але було переконання, що нічого не розвалиться, да, і з такою мотивацією я їхав додому обійняти своїх дітей, батьків, друзів. Я на той час вже постійно мешкав в Києві, але часто їздив додому. Ось, і відчував себе, нібито от я приїду там з хорошою такою новиною. І потім дуже багато друзів мені написали і позвонили в той день, 26-го. Я маю на увазі не етнічних кремлин, не етнічних кримських татар, а зі словами вдячності за от якраз цей протест, да, хедлайнерами якого були кримські татари в Сімферополі. Ну і приблизно однакові слова були: дякуємо вам за те, що ви зберегли Україну. Тобто до вечора 26-го, да, і у мене, і у всіх тих, з ким я спілкувався, було повне відчуття такої перемоги, знаєте, вже відбувшися і в Криму в тому числі. Ну, а вранці вже сталося те, що сталося. Я багато разів це розповідав, що я прокинувся і пішов вранці 27-го в магазин і опинився посеред міста Сімферополя один. Не так часто я повертаюсь в той день, але пам'ятаю, скажімо так, я ніколи не забуваю про нього. Він живе зі мною. Ваше місце сили в Криму? Ну, це все ж таки батьківщина моєї мами. Це біля Судаку, Капсіхор, да, ці міста. Клас, я теж сюди. Да. Можливо, з якимось таким місцем, я не знаю, щось особливо пов'язано, куди б ви любили ходити? Весь той напрямок між Судаком і Щеленом, напевно. Капсіхор, Тарахташ це сюди ближче. Ну, от той напрямок, це прям. Хоча я дуже люблю і Мамашай, Орловку, це біля Ахяра, біля Севастополя, це батьківщина батька. Але якщо так казати, все ж таки, да. Ну і звичайно, Бахчисарай.